Одещині стартувала осіння посівна кампанія. Чи буде гарний врожай? Допомогти ліквідувати наслідки катастрофи у місті. Одеські рятувальники провели тренування для добровольців. В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходяться три ворожі носії крилатих ракет «Калібр», споряджені 20 ракетами. Загроза ракетних ударів та дистанційних артилерійських обстрілів в регіонах, наближених до зони безпосередніх бойових дій та на окупованих територіях, залишається вкрай високою. Це одне з полів аграрного підприємства на Одещині. Сьогодні його готують до осінньої посівної. Аграрії обробляють землю та починають засівати. На цей період озимий рапс. Для цього проходяться спочатку механічним плугом, а потім машиною для сіяння. За одним з тракторів працює Миколай Поліщук. Ділиться секретами роботи. Прикатані тому, що влаги мало, дощів мало, і треба його прикатувати. Все в нас в сроки 20-го почали, як положено. Числа, щоб був врожай. Все в нас є, сімена, почва підготовлена. А це зерновий ток. Тут зберігається весь цьогорічний врожай підприємства, який готують до продажу. Усе зерно тут пройшло очищення та відбір після збору. Окрім того, на току проходять роботи із підготовки насіння до нової посівної. Для цього підбирають найбільш стійкі до посухи сорти рапсу. В настоящее время ми готуємося к посіву озимих зернових культур. Несмотря на все трудности, все равно мы готовим и почву, и семена для посева. Потому что грядущий год, мы думаем, что будет нелегкий ни для нас, ни для других людей. И мы стараемся всеми силами. На посев мы используем только семена высоких генераций. Мы сеем суперэлиту, элиту. Только на товарний посів ми можемо посіяти першу репродукцію. Частину зібраного врожаю вивезуть сухопутними шляхами. Інше – через розблоковані порти. Їх відкриття місяць тому відновило умови для стабільної роботи бізнесу, каже власник аграрного підприємства Віталій Мавров. Ми купуємо засоби захисту рослин, паливо, маємо змогу обробити почву та посіяти на наступний рік. Отримати врожай. Дуже чекаємо на дощі, тому що у нас на югах брак вологи. Розблокування портів дало змогу реалізації продукції, яку ми зібрали в 2022 році. Дало можливість отримувати кошти на розрахункові рахунки. Осіння посівна на Одещині стартувала в Ізмаїльському районі. Наразі йде на території всієї області. Аграрії вдалося забезпечити достатньою кількістю насіння та палива, але посуха створює проблеми, каже директорка департаменту аграрної політики Одеської ОВА Алла Стоянова. Два тижні тому розпочалася посівна кампанія на 23-й рік. Зараз аграрії відсівають ріпак зими. Вже засіяно більше 15 тисяч гектарів. Готові відсіювати пшеницю, чекаємо на опади, насінням забезпечен наш регіон. Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одещина. Альпіністи, я штаб інформацію прийняв. Проводиться евакуація постраждалих з 2-го та 3-го поверху за допомогою рятувальних мотузок та ношів. Інформацію прийняв. Так, одеські рятувальники навчали добровольців, які хочуть стати їхніми колегами. За легендою, на території підприємства виникла пожежа. Під завалами можуть бути люди. Одне із завдань – відпрацювати евакуацію людей з 2-го та 3-го поверхів. Керує процесом альпініст Сергій. Зараз була натягнута переправа, досить жорстко натягнута. Наверху зараз знаходиться лікар, який оцінює стан постраждалого, надає першу долікарняну допомогу. Після цього його пакують на ноші, і ноші спускають вниз. За протоколом, після евакуації травмованих передають працівникам швидкої допомоги. Принесли пострадавшого, значить, народне тіло в ягодице, небольшое кровотечение в області шеї. Шею ми наложили давлячу пов'язку, прикрили кровотечение, зафіксували народне тіло. Слідуючий пострадавший без сознання. Дышит, пульс, дыхание нормальное, пульс слабый. Подозреваем черепно-мозговую травму. Зафиксировали шею, лежит, ждет эвакуации. Без таких учений в реальной ситуации будет разброд и шатание.
Поэтому такие очень нужны, крайне необходимы для того, чтобы отработать навыки. Но главное согласовать действия, да, чтобы мы могли знать, на что рассчитывать. На других партнерів, наших друзів, да, і щоб вони знали, що ми можемо, де ми можемо допомогти. Тренування проходили й для кінологів. Завдання собак – знайти серед завалів травмовану людину. Чекають на свою чергу кінолог Артем Черлат разом з вівчаркою Кірою. Сьогодні я виконую двойну функцію, як кінолог-спасатель з поисковою собакою і як парамедик. Це Кіра, породи хердер, це голландська овчарка. Їй... 6 лет. У нас есть собаки, которые мы готовим на поиск оружия, на поиск взрывчатки и, конечно же, на поиск раненых либо погибших людей. Загалом у навчаннях взяли участь більше 50 людей. Вступити до лав добровольців могли люди від 18 до 60 років. Вимог до освіти та місця роботи не було. Ми готуємося к рятувальним роботам. Так що, якщо виникла якась проблема в місті, то це добровольне формування, яке збирається і повинне ліквідувати якісь наслідки пострілів або якоїсь катастрофи. Я доцент кафедри технічної кібернетики Одеського національного морського університету. Це зараз всім потрібно. Такі знання потрібно всім. Якщо щось трапиться у місті, ми зможемо допомогти. У звичайному житті я працюю біологом. Наша ціль – навчити то, чому вміють професійні рятувальники, професійні пожежні, всьому тому, що вміють професійні рятувальники пожежні, навчити добровільців. Олена Голда, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса. Втрати російських військ станом на 31 серпня. Особовий склад – близько 47 тисяч 900 осіб. Танки – 1974 одиниці. Бойові броньовані машини – 4312 одиниць. 1091 артилерійська система, 285 реактивних систем залпового вогню, 152 засоби протиповітряної оборони, 234 літаки, 849 безпілотних літальних апаратів, 204 гелікоптери, автомобільна техніка та автоцистерни – 3236 одиниць, спеціальна техніка – 103 одиниці, 15 кораблів та катерів. Збито 196 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Цукор, чай, крупи та інші продукти харчування у пакеті, який важить близько 15 кілограмів. Такі у Центрі допомоги переселенцям «Я Маріуполь» видають працівникам галузі освіти та студентам до 1 вересня. Арина Гужва переїхала з Маріуполя у травні. Ми в основному сиділи в підвалі, було дуже громко, невероятно шумно. Наш дом, к сожалению, раскололся на две части, там просто теперь два отдельных дома. Стреляли очень много, много убитых было. Ужасно, конечно, вещи. Наверное, самое сильное – это то, что я скучаю по родным, близким, по друзьям, потому что из Мариуполя все разъехались, кто за границу, кто в какие города другие. Вот. Ну и опять же финансовые проблемы, потому что сейчас очень тяжело найти работу. Прийшов по гуманітарну допомогу і Іван Волобоєв. Розповідає, частина його родини досі перебуває у Маріуполі. Згадує, як там було на початку березня. У нас в домі не було підвалу, і ми сиділи в коридорі, в квартирі, надіясь просто, що не попаде в дом, що в квартиру буде ціла, все буде нормально, нічого не згорить. І ми сиділи, мабуть, з утра, з 11 утра до 4, до 5 вечора, просто сиділи в коридорі, отак от, схватившись за голови. Там мама молилась, там, в общем, страшно было очень. А на следующий день у нас родственники жили в своем доме, там у них был такой, небольшой подвал. Я уговаривал родителей просто, чтобы, перебраться туда, и мы оставили квартиру. Гуманітарна допомога у центрі видається систематично. Для того, аби її отримувати, потрібно зареєструватися та надати документи із місцем реєстрації, каже директорка Ганна Камаралі. Усього у нашому центрі зареєстровано більше 2000 людей, але 10% – це освітяни міста нашого Маріуполя. Тому 187 пакетів було наповнено непосередньо для цієї групи людей. Люди приходять, отримують, дуже задоволені, підготовка до 1 вересня йде. Окрім того, маріупольці можуть звертатися у центр за психологічною та медичною допомогою. Також час від часу для них влаштовують різноманітні культурні заходи. В день перший, коли ми відкрились, приходило
больше 100-150 человек. То есть в день здесь проходит такое количество людей, и далее это люди вторичные приходят к нам за помощью. То есть люди зарегистрированы. Наши центры открыты в 11 городах Украины, и планируется следующие 12 центров открываться. И также если люди, к примеру, были зарегистрированы в каком-то центре «Я Мариуполь», это может быть Кривой Рог, это может быть Запорожье, и приехали в город Одессу, они также могут прийти в наш центр і отримати цю допомогу. Ольга Лапшина, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса. У місті Теплодар облаштували пляж на березі Барабойського водосховища. Такий відпочинок біля води – альтернативний варіант морських пляжів, вважає місцева жителька Тетяна. В цьому році, спасибо нашому руководству, спасибо всім, хто приймав участь в цьому, нам зробили ось такий подарунок, альтернативу морським нашим поїздкам в Одесу. Значит, сделали вот такой пляж. Водичка, конечно, прекрасная, она не такая чистая, как в море, но очень теплая, хорошая. Сделали берег, так что я считаю, что это очень хорошая альтернатива. Прийняти сонячні ванни та поплавати приїхала Галина разом з трьома дітьми. Родина проживає в селищі Хлібодарське, діляться враженнями від відпочинку. Ми знали об этом пляже в июле. Но как-то так не получалось у нас приехать, и мы вот с детками весь август, вторник, пятница, как мои выходные выпадают, мы приезжаем сюда на пляж. В восторге здесь дети, довольны очень, впечатления обалденные. Ну, в общем, мы супер вообще, купаемся, отдыхаем, загораем, мороженое кушаем, на батуте детки прыгают, ну, в основном вот в воде купаются. Мне купаться. Нет, там далеко плавать, вот обалденно. Мне плавать на круге. Лучше покупаться, потому что скоро школа и больше не будет этого. Но все равно в воде загораешь. Тут замесь песка какая-то, глина, ну, вначале камни, ну ничего. Ну, глибче заходишь, там нормально купаться. До Барабойського водоймища прийшла Світлана з онуками. Еще обустраивают все, только год этому пляжу. В этом году много деревьев посадили. Ну, все равно, я считаю, что для нашего города это большое достижение. На вихідних узбережжя заповнене відпочивальниками. Тут можна орендувати шезлонг з парасолькою. Також на пляжі працює оренда катамаранів, каяків та сап-дошок. Такі активні види морського відпочинку позитивно впливають на здоров'я людини, запевняє інструктор з каякінгу Олександр. САП, борт и каяки – отличный вид спорта в плане того, что помогает развивать кардио. Очень хорошие нагрузки, очень полезные для организма человека. Так как теплодаровские люди не были знакомы с этим, вот завезли как раз. И стараемся приучать людей к активному виду отдыха. Олена Голда, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одещина. Прогноз погоди на 1 вересня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південно-західний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 22 до 24 вночі та від 26 до 29 градусів в день. День та вечір в Одесі будуть ясними, прийшовши на зміну по хмурому ранку. Без опадів. Температура повітря вночі 20-21 градуси тепла. В день 25-27 із позначкою плюс.